А ти сам футбольний болельщик? Так, я люблю футбол, але не цього року. Именно как человек оцениваешь то, что все-таки, несмотря на сбитый самолет, уже все знают, да и знали, но уже все документально знают, даже какой ракетой, из какой части его сбили российские войска, да? Война в Украине, война в Сирии. Значит, и вдруг Запад, который нам казалось, что он такой единый, оказался менее единый, чем когда-то, когда СССР ввел войска в Афганистан, тогда был бойкот Московской Олимпиады. А здесь ничего, ничего. Едут, как ни в чем не бывало, и даже западные лидеры не исключают, что они приедут на матчи своих команд. Что произошло в мире? Насправді нічого не помінялося. Якщо ми згадаємо Другу світову війну чи Першу світову війну, все було те саме. Союзники, які давали клятви на багатосторонніх пактах, зраджували в першу секунду, коли атакували їхніх партнерів. Класичний приклад – важкі часи про сера Вінстона Черчилля. Так. Дуже гарно все змальовано. Як він сам опиняється проти фашистського молоха, і ніхто з його друзів не проходить на поміч. В Україні це було не раз, коли я спілкуюся зі своїми європейськими колегами, завжди наводжу просту істину. Ви знаєте, якщо б, не дай Бог, Україна впала, то російські танки були б в Празі і в Парижі знову. І ви не думаєте, що цього не сталося. Не задумується вперше. Вдруге, я їм пояснюю, що подивіться, що робиться з сирійськими біженцями. Сирія далеко, але всі біженці у вас. Українці могли би теж сказати, що війна, давайте ми краще перечекаємо війну в Чехії, в Німеччині. І всі 40 мільйонів спокійно б переїхали туди. На час війни, а там би хтось воював. Ми цього не зробили ні в першому, ні в другому разі. Ми воюємо. І я впевнений, що ми вистоїмо. І я впевнений, що за рахунок життів тих людей, тих українців, які віддали своє найбільшу цінність за нас, ми повинні зробити якісну країну. Бо Росію можна перемогти тільки сильною державою. Тільки державою, яка буде завжди готова до відбиття будь-якої агресії і буде показувати, що жити в Україні набагато краще, ніж Росія.